Перші овочі та фрукти – що це? Такі довгожденні після зими вітаміни чи справжнє сховище нітратів і пестицидів? Часто можна розгубитися, коли на продуктовому ринку аншлаг зі свіжих овочів та зелені. Адже те, що так корисно восени, може бути отруйним навесні. Але ж нам так хочеться скуштувати хрусткий огірочок або червонощокий помідор, нарізати салатики з редиски або стушкувати молоденьку капусту. Як вберегтися від харчового отруєння такими, на перший погляд, натуральними продуктами, нам розповість Оксана Самкова, заступник директора Української лабораторії якості і безпеки продукції АПК. Доброго ранку, пані Оксана. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали. Власне, Настя почала перераховувати і хрусткий огірочок, і ці помідорчики. Ну, дійсно, хочеться ось придбати, тим більше вже практично і в супермаркетах, і на базарах, і будь-де є. Тим більше починає з'являтися, зараз вже бачимо, і полуниця пішла, і ще, так, напевно, там тиждень-два, і вже черешні будуть черешні. Так. З одного боку, хочеться придбати, але ось дійсно є така страх, немає там ніяких дійсно нітратів, пестицидів. Дійсно, яка сьогодні ситуація? Настільки овочеве різноманіття вабить споживача, що втриматися кожному з нас дуже важко від того, щоб не купити у свій споживчий кошик чи ту капустину, редиску, помідори, огірки. Але насправді не такий страшний вовк, як його малюють. Дійсно, потрібно у певних дозах і за розумного вибору все-таки купувати ранні овочі, так фрукти, так як це є незамінний колодязь вітамінів, різних антиоксидантів і інших корисних речовин для нашого організму. Ось зараз у нас 11 травня сьогодні. Так. Середина травня. Які овочі і, скажімо, фрукти? Ну, фрукти ще не дуже пішли. Ось по овочах давайте пройдемося. Можна спокійно купувати і не турбуватися. От на сьогодні вже дуже багато овочів, які вирощені в відкритому ґрунті, тому що ще місяць тому ми куштували овочі, які були отримані в тепличних умовах, а як відомо, вони накопичують в себе значно більше токсичних елементів, ніж ті, що вирощені в відкритому ґрунті. Тобто на сьогодні можна зі спокоєм купувати редиску, зелену цибульку, кріп, петрушечку, шпинат, салат, листову капусту. Але все ж таки не закінчився сезон вирощування тепличних овочей. І потрібно звертати увагу як не наявність сертифіката якості, який має бути на кожну партію овочевої продукції, звичайно, що його не дістати у тих бабусь, які торгують на ринках, але в магазинах, супермаркетах це є обов'язковий документ, який посвідчує якість і безпечність овочевої продукції. Звертати увагу на зовнішній вигляд, брати овочі обов'язково свіжі, тому що ті, які вже тривалий час пролежали на полицях магазинів чи на прилавках, вони потенційно накопичують більше нітратного азоту. Адже основний токсикант овочевої продукції забрудник – все-таки нітрати. Без них просто неможливо отримати урожай. І це є, власне, природний мінеральний елемент, який присутній. Ви зазначили, що вони накопичують, тобто під час того, як воно лежить, як, скажімо, огірки там, чи помідори лежать в супермаркеті, вони все одно можуть накопичувати? Звичайно, яким рівень чином нітратного азоту може збільшуватися, тому що кожний овоч, кожний фрукт, він містить у собі інші азотні речовини, і в ході тривалого зберігання, особливо там, якщо це пакована продукція, без доступу кисню, відбуваються процеси окислення, внаслідок чого рівень нітратного азоту зростає. Так само з обережністю треба відноситися, наприклад, до споживання готових овочевих салатів. Вони взагалі не підлягають зберіганню. Навіть не 2-3 години. Тобто ось цей мікс, який ми можемо побачити в супермаркеті, зручний ніби в побуті. Так, але це може бути така природна отрута, досить небезпечно. Приготувавши салати свіжих овочів і фруктів безпосередньо перед споживанням, не є таким ризиком для нашого здоров'я, ніж той, який полежить тривалий час навіть в холодильнику за певних температурних умов. Ну, дивіться, ви зазначили ті овочі, які сьогодні вже можна, там, як то кажуть, зі спокійною душею купувати. Що стосується, наприклад, тієї ж молодої картоплі або полуниці? Тому що вона теж з'являється, і, ну, там, зізнаюся відверто, там, я купувала, і це вже не та полуниця, яка там взимку продається в магазинах. Вона вже має там відповідний смак і запах, і все таке. Так, так.
полуниця серед фруктів, ягід, вона щодо нітратів найменше їх накопичує. Тобто такої перестороги нітратного понаднормового забруднення в полуниці немає, але є інша негативний фактор, який може вплинути на здоров'я, це пестициди, якими обробляють полуницю і які не відразу можемо відчути отруєння, а з часом, тому що це хронічне отруєння, так як залишки пестицидів здатні накопичуватися в організмі і надалі провокувати дуже негативні наслідки. А щодо молодої картоплі, як буде в цьому? А щодо молодої картоплі, картопля теж є тим овочем, який помірно накопичує нітрати. Найбільше нітратів накопичується у шкірці, яку ми обов'язково знімаємо перед варінням чи готуванням. Тобто такої немає гострої небезпеки від споживання молодої картоплі на сьогодні. Власне, ось теж, я думаю, що у багатьох виникає така... Таке запитання, де краще купувати? Піти на базар чи в супермаркеті? Ніби в супермаркет, так, все там сертифіковано, все так, добре. Так. На базар теж вже ж контролюється торгівля, там ніби там краще. Якщо зважити, ось звідки привозять продукти в супермаркет, яким чином, і так само на базарах. Все-таки ось ці сезонні, що починаються, і фрукти, і ягоди, де краще брати? Як на мене, все-таки краще брати в супермаркетах, в магазинах, так як, на жаль, ринкові лабораторії не здатні в повному обсязі проконтролювати безпеку і якість кожної партії овочевої продукції, власне, кожний лоток, кожний яток. Тому що ця продукція може бути привезена не тільки з фермерських підприємств, а вирощена на присадибних ділянках бабусь, які, на жаль, не контролюють технології вирощування і можуть і полити органічними свіжими добривами ті ж самі редиски чи огірочки, чи салатики для кращого росту. А тут є вже інша небезпека – це зараження патогенними мікроорганізмами, які провокують токсикоінфекції. Тобто тут все-таки перевагу краще віддавати супермаркетам, які відповідають на законному рівні за якість продукції. Тобто ви хочете сказати, що якщо купувати на базарах або, скажімо, там, стихійних, ну, теж вони є, то це вже на свій страх і ризик. На свій страх і ризик, тому що потім відповідача, не дай Боже, за негативні наслідки, дуже важко буде знайти, купивши продукцію на ринку. Ну, власне, цікаво, знаєте, як розрізнити, прийшовши в той же магазин, якщо не дивитися, там написано тепличний, не тепличний, або на базар, як зрозуміти, що вирощено, власне, в тепличних умовах, а що вже на відкритому ґрунті? Це видно неозброєним оком відразу, чи є певні нюанси? Як правило, в тепличних умовах в основному вирощуються огірки, помідори, зелену зелень ранню. Теплична продукція, вона відрізняється в першу чергу більш такими масивними гігантськими розмірами. Вона не має такого яскраво вираженого аромату і, відповідно, смаку, ніж продукція, яка вирощена під сонечком, яке забезпечило її повним набором вітамінів і інших корисних речовин. Ну і теплична продукція, як правило, вона, по-перше, більш небезпечна, ніж продукція, отримана в відкритому ґрунті. І вона не тривалий час зберігається. Тобто ми можемо відрізнити тепличний огірок там, за більш таким бліднішим забарвленням, меншим ароматом, більш товстішою шкіркою. Помідор, він буде такий пружний, як м'яч, без відповідного аромату, відповідно, ну, твердий, великий раз за розміром і блідо-червоного кольору. Ось ми проговорили про пестициди, про нітрати, про ці шкідливі речовини. Власне, зрозуміло, що немає там якоїсь такої маленької лабораторії у кожного з нас. Яким чином все-таки визначити, можливо, є якісь шляхи, ось коли ми прийшли на базар, все-таки зрозуміти, які овочі, фрукти мають ці більшу кількість поганих речовин, а які ні? От, наприклад, зараз в масовому продажі редиска. Не треба ні в якому разі купувати редиску, яка вже ми бачимо, що прив'яли і чашолистики, і вона така на поверхні має бурі чи темно-коричневі, світло-коричневі плямки, трошки зморшкувата. Крім того, як правило, продається в поліетиленових мішках без доступу від
повітря, що навпаки підсилює утворення нітратного газу, то шкідливого. Таку редиску не беремо. Якщо ми бачимо огірочки також, які чуть-чуть, навіть трішки зів'ялі, не мають часу листика, не мають таких припорошення, буває таке ніби пилок. Це вже огірки не свіжі, світло-зеленого кольору. Помідори те ж саме, якщо вони, наприклад, великі, пружні, такі, що можна об стінку грати в футбол, то, звичайно, їх не варто купувати. Ну, тобто можна навіть і візуально зрозуміти. Візуально можна зрозуміти, так. В основному дивитися на зрізи. Зрізи мають бути свіжими, тому що свіжому овочі природно міститься менше нітратів, ніж той, який пролежав тривалий час. Ну що ж, дякуємо вам за корисні поради. Дякуємо, що завітали. Я нагадаю, гостею нашої студії була Оксана Самкова, заступник директора Української лабораторії якості і безпеки продукції АПК. З нею говорили про вміст нітратів в ранніх овочах та фруктах, а також шляхи безпечення від шкідливих речовин.